друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Новий удар по Кримському мосту, який сполучає український півострів із Краснодарським краєм. Споруду затягнуло клубами диму. Повітря підняли винищувачі. Окупанти підняли баржі та електронні відбувачі радіосигналів. За даними телеграм-каналів, атака відбулася приблизно о 3-й ночі. Знову підводні дрони, проте вибух пролунав не зовсім вдало, лише пошкодивши опори поблизу арки. Тим не менше, міст наразі заблокований. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров в ефірі програми «На часі» розповів, що всі склади боєприпасів, які днями були знищені у Криму, пов'язані із залізничними шляхами. Водночас він зауважив, що важливішим є підірвати Кримське місто, оскільки це головна військова комунікація. За словами Чубарова, знищені російські склади з боєприпасами на території тимчасово окупованого півострова пов'язані із залізничною дорогою, оскільки як тільки починаються вибухи, припиняється рух. Водночас він висловив думку, що на сьогодні важливішим завданням є підірвати Кримський міст, адже це головна військова комунікація. Треба до кінця підривати міст, бо це головна військова комунікація, що дозволяє російським окупантам закладати в Криму дуже потужні склади. Це своєрідні хаби, з яких вони далі постачають зброю чи боєприпаси на окуповані території Херсонської, Запорізької областей. Отже, міст, на мою думку, на сьогодні є найголовнішою ціллю для Збройних сил України, але хай це вирішують наші військові, зазначив він. Нині почалися розмови про те, що США та Україна активізувалися для того, щоб вже у 2023 році ЗСУ отримали винищувачі F-16 та далекобійні ракети AT-AT-AT-AT-AT. Хоча ще раніше міністр оборони Олексій Резніков заявив, що Україна отримає ці літаки не раніше 2024 року. Та якщо буде рішення передати Україні далекобійні ракети AT-AT-AT-AT-AT, то вже за кілька днів вони можуть бути в Україні. Про це 24-му каналу заявив військовий експерт, полковник ЗСУ в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. Можуть бути відстріляні і знищені той самий Кримське місто, 3 дні всього треба. Якщо постаратися, за 3 дні AT-AT-AT-AT можуть зруйнувати Кримське місто після ухвалення рішень, припустив Світан. Та щоб відстрілювати ці далекобійні ракети, Україні вистачає високомобільних артилерійських ракетних систем «Хімарс». До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!